Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях парламентара. Я вам скажу, що по нинішній Верховній Раді дійсно хороші, якісні депутати – це дорогоцінність, яка просто ідеал. Мало того, я ще скажу, це людина, і ви знаєте, я величезний противник Телеграма, але це людина, яка веде той Телеграм, який я, чесне слово, читаю, і ну не лайкаю, іноді буває, навіть лайкаю, ну не коментую, але чесне слово читаю, бо він корисний, друзі. Тому, якщо ви вже в Телеграмі, то раджу вам підписатися на Телеграм «Залізний нардеп». Правильно кажу, залізний депутат. Залізний, да. Нардеп. Да. Чому? Ну, ви зрозуміли. Тому що у нас в гостях Ярослав Желізняк, народний депутат від партії «Голос». В общем, дякую дуже, що ви прийшли. Дякую, що запросили. Так, дуже багато питань, які хочу встигнути вам задати, тому давайте зразу без розкачки. Якщо можна, ви дуже класно в своєму ж телеграмі розписали про оцей от свіжий пакет допомоги, чи як його правильно називається? Ukraine Facility. Да. Якщо можна, от той постік проговоріть, будь ласка, давай. Бо дуже да. Коротко. Сьогодні відбулася класна, чудова подія. На 4 роки Європейський Союз виділить нам 50 мільярдів євро. Точно, не відмінять уже. Ні, не відмінять. Там якісь спецефекти вставили так чисто формально для Орбана, але, ну, коротше, не відмінять. Зараз поясню, чому там все одно є ризики, але, ну, це справді важлива подія, важлива, тому що от... За січень у нас було рекордне низьке надходження, 390 мільйонів тільки прийшло від японців. Спасибо, важко зводити бюджет. Да, японцям велике дякую. Я ж співголова групи дружби з японцями, тому я прям... Японія – це моя особиста любов. Якщо тепер... можна рісам давати чи? Тепер у них непогані памперси, до речі. Так ось, що включає ці 50 мільярдів євро? 39 мільярдів – це пряма фінансова допомога. Ну, умовно, це гроші в бюджет. На соціалку, на інфраструктуру, на виплати зарплат, пенсій, на все, окрім військових видатків. Тому що військові видатки ми фінансуємо за свої. Ще 8 мільярдів к 39 – це гроші, які йдуть, ну, умовно, на фінансування розвитку. Це кредити «Укрзалізниці», якимось там «Обленерго», «Укренерго», бізнесу. Ну, це гроші не в бюджет, але які можна там буде заходити під різні технічні проекти. Одразу можна от маленьке уточнення? Я просто тупий, тому поясніть, будь ласка. Оці гроші – це от така шара, як у нас була з американськими грошима, коли кожен місяць натя вам держказначейство на рахуночок? Чи це все-таки вже кредит, який потім треба віддавати? І якраз ми доходимо до 3 мільярдів. Це... компенсація ставки кредиту. Ага. Тому ці гроші не є грантовими, це кредит, але вони є, ну, те, що називається дешевим, тому що оцю якраз тіло кредиту і обслуговування, воно буде погашатися оцими 3 мільярдами. Але повертати нам все одно ці гроші прийдеться? Повертати нам треба. Так, важливо. Гроші на 4 роки. В перший рік, дай Бог, щоб ми отримали 18 мільярдів. Ну, тобто ми із 39 мільярдів з'їмо, ну, по факту половину. На 3 останні роки, що залишиться, буде вже по 7 мільярдів. Тепер, як видаються ці гроші? Є план. Він називається Ukraine Facility. Це умовно набір вимог, які Україна має робити для того, щоб отримувати гроші. Кожне фінансування в рамках от проєкту, воно вартує, кожна реформа вартує якихось грошей. Зробив, молодець, отримав гроші, не зробив, ага, не отримав гроші, а включається таймер, який дає рік для того, щоб, ну, доробити. Якщо і за рік не доробив, то ця частина грошей згорає. Тому от, при тому тут достатньо жорсткий підхід з точки зору перегляду, там буде кожен квартал перевірятися, більш жорсткий. В МВФ, да, умовний шурма міг там кинути, і воно переходило там на наступний квартал, але все одно ми гроші якось отримували, потім доробляли. Тут так не буде. А тут, да, ти не зробив, не отримав гроші. Тобто це умовно не structural benchmark, а prior action, хто знає от різницю з МВФ. Ну це ви так красиво показали, що ви з бізнесу. Тому... Ні, це якраз не бізнес, це мова меморандуму з МВФ. Я ще очолюю групу по МВФ і Світовому банку в парламенті. А хто буде контролювати безпосередньо? Це один
представництво від Києва, ну, тобто, відповідно, від уряду, скоріш за все, хтось Мінекономіки. І буде, є Європейська комісія і, відповідно, делегація Європейського Союзу, і вони визначать оцю моніторингову місію. Тобто, вона, це буде якась окрема історія? Типу, як Пріцкер від американців, буде щось таке від європейців? Типу, як технічна місія від МВФ. Ага. Спочатку воно, тільки там вони роблять staff level agreement, потім виносять на борт. Тут трошки по-іншому, не будемо входити в деталі. Прям це просто цікаво, ви кажете, що це жорстко так. А хто ж би такий прям жорсткий буде з боку Європи? Ні, так, а дивись, тут не треба дуже довго шукати, як воно буде працювати. У нас ж була така історія, вона називалась макрофінансова допомога. Точно. Але і, ну, вона була в меншому обсязі, але, ну, те ж саме. Просто тут вимоги прописані достатньо, ну, чітко. Да, умовно, БЕБ ми маємо зробити до липня. Якщо не зробимо перезвантаження БЕБу до липня, то нічого не відбудеться. Взагалі нічого? Тобто, ну, всі гроші заблокуються? Ні, там, ну, певна частина грошей. І так по кожній реформі. І, відповідно, враховуючи, що ми в дуже обмеженому фінансуванні в цей рік, а поки у нас немає 11,8 або 8,5 хоча б мільярдів від американців, то у нас, ну, кожна копійка на рахунку, і, відповідно, ну, ми не можемо собі дозволити пропускати реформи. Добра новина, ну, ще раз, і, у європейців є можливість переглядати цей план, дописувати туди, умовно, більше чіткі формулювання. Всім любителям кинути партнерів буде важко це зробити. Ну, тому, але що... вони спробують, я не сумніваюся. Завжди. Ну, ми ж цей процес проходимо постійно. Спробували, не вийшло, отримали. І зробили правильно. Ну, це, знаєш, мені здається, це вже ритуал. Ми його проходимо постійно. Він достатньо вже став рутинним, тому якось вже не так там сперечається. Ну, от там мій улюблений приклад БЕБу. Ну, ось уряд намагався кинути. От чесно, про це окремо поговоримо. Це, я ж кажу, я чесно скажу, що в анонсі на Фейсбуці написав, що коли Ярослав Железняк в етері, десь починає плакати маленький бебівець. Тому БЕБ – це окрема тема для розмови, про яку треба поговорити. Я, якщо можна, про цей пакет хотів ще кілька моментів. Ну, я думаю, ви читаєте ті самі новини, що я, там Йозвик і так далі пишуть, що вроді як, я не знаю, як це вдалося Шольцу з Макроном, чи хто там умовляв, угорці навіть не вставили оцю шпильку, що типу перегляд кожен цей, право вето і так далі. Як вмовили угорців? Під страхом того, що у них заберуть право голосу? Бо макрофін, до речі, угорцям не розблокували, що характерно пише європейська преса. Тобто їх бабки угорці не отримають все одно. Що сталося? Я думаю, що, ну, по-перше, я думаю, що не така вже гарна соціологія у Орбана всередині країни, що він так назад дав по всій ці проросійські історії по блокуванню України. Раз. По-друге, ну, мені здається, що йому так чи інакше популярно пояснили наслідки таких рішень, і що може бути застосовано те, що називається цей ядерна опція. Ну, це коли його просто позбавлять голосу, і далі, знаєш, там з ним хоча б зараз розмовляють. Ну і може не весь макрофін, але десь розблокує щось там, може виторгувати. А так, ну, його просто позбавлять, да, права голосу, викинуть з ЄС, і на цьому всі реформи для нього завершаться. Тому, ну, було вже зрозуміло після першого цього саміту, який був в кінці грудня, коли він почав блокувати ці гроші, він сказав, окей, до 1 лютого відкладаємо, там Україна зараз там нічого страшного почекає один місяць, і вже достатньо жорстко розклали, що може бути як наслідок таких, ну, достатньо зухвалої поведінки навіть всередині Європейського Союзу. Не можу не спитати вашу думку, пане Ярославе. Я не сумніваюся, що я вже це бачу, що Офіс Президента піднімається на прапори, що це їх велика перемога. От, бачите, ми зустрілися з Сіярто, ми зустрілися з Орбаном, і вони не блокували. Реально, чи дійсно це так? Чи дійсно є тут частина того, що угорці відступили, успіх саме української сторони? Чи це просто німці б сказали «Привіт»? Слухай, ну, ми не знаємо, да, там всю геополітику, але моя особиста думка, що вона може бути помилковою, що ця зустріч більше була потрібна угорцям, щоб показати, що от
вони жорстко боролися. От, тому, хоча, можливо, там якісь питання і були зняті, знову ж таки, ну, добре, що такі зустрічі відбуваються, як-ніяк Угорщина, то теж наш сусід, але, ну, ще раз там, умовно, що таке бюджет Європейського Союзу, це кожна четверта і, там, допомога або цент з цих грошей – це німці, там, кожна десь, да, там, п'яте – це там, французи і далі всі інші. Ну, угорці там… Так вони на останньому місці. Вони, м'яко говорячи, не дуже впливають. І ну, коли да, там, всі по-різному скинулися, хтось один, хто не менше всіх, не починає качати права, ну, напевно, це не дуже подобається всім іншим. І тому і пан Макрон, і пан Шольц, мені здається, були дуже переконливі в аргументації, чому така поведінка подалі не буде припустимою. Я, до речі, прямо перед ефіром побачив якусь фотографію десь в якійсь європейській медіа, де, от, власне, ця кімната, де вони сидять от сьогодні. І там просто, я не знаю, ну от... Це такі усміхнені сидять, і такі сидять Орбан, типу, готуються у Шарм-еш-Шейх, да. Типу, останні приготування, всі такі усміхнені. І Орбан, да, я бачу, на твіті. Це смішно, да. Ладно, добре. Ще один момент хотів уточнити по цьому. Якщо можна, от якісь найважливіші от такі поінти, тобто по цій допомозі, які обов'язково Україна має зробити. БЕП, зараз поговоримо, окей, зрозуміли, що ще? Там БЕП є, там АРМА є, там багато по антикорупційці. Податкова, нібось, митна? По митниці слабенька позиція, ми зараз її хочемо змінити. По податковій – ні. Нічого. Податкова митниця – це у американців має бути. Угу. Тому її немає тут, тому що ну, ага. Якби, колеги теж там намагаються не все взяти собі на із реформ, щоб ну якось не дублювати. Це буде задоволення, да? Да, в ну там по податковій митниці там практично дублювання МВФ і плюс там деякі речі. Там є багато по фінансовому сектору, по євроінтеграції, навіть щось ми з цього виконуємо, корпоративне управління. Потім далі там такі більше вже розмазані, ну, не такі чіткі формулювання, які будуть далі розкриватися. Тому у мене є facility plan на станом на 28 грудня. Але ну, там я знаю, що зараз ще йдуть перемовини, я його тому не, ну, зараз не коментую, не викидаю в інфопростір. Ще десь два тижні, там вже буде зрозуміло і формулювання, які дуже важливі, і прайс-тег під кожну реформу. Що от, ти знаєш, це, типу, коли влада сама стріляє собі в ногу і коли ну, сама от собі погіршує ситуацію. Ця історія, умовно, з тою ж самою Рахунковою, вони ну, типу, кинули да, по факту, і всі іноземці, в тому числі і європейці, такі, ага, окей, зрозуміло, тобто ви так ну, типу, твіти українсько-англійською погано читаєте, картинками якось кольоровими, теж не розумієте, добре, давайте ми тоді детально все прописуємо, що треба зробити, і конкретно пишемо, скільки грошей зробити. Не звільнить цю пані Піщанську, яка у нас? Вона ж нікуди вже не подінеться? Ну, наскільки я вчора прочитав, а я думаю, що правильно прочитав заяву послів G7, там говориться про наступне, що передбачається повне ну, реформування рахункової, яке буде передбачати повний ну, новий процес відбору всіх. Тобто і голови? Всіх. Тобто да, сестра ну. Людини, яка, як пишуть всі наші колеги-розслідувачі, власника вілли, яким є Володимир Зеленський в Італії, піде, є шанс, що піде в утиль? Ну, ще раз, там, без особистості до Олі. Ні, так, ну це ж її прізвище, я ж не придумав. Ні, дивись, і ще раз там, ми зараз просто з нею входимо в робочу групу по рахунковій. А, все, поняв, окей. Ні, а вона, ну, типу, достатньо адекватна людина, ну, типу, ще раз там, я бачив теж декларацію пана президента, бачу там її сестру, яка управляє рахунками, але, ну, там, це окрема, напевно, історія. Але без прив'язки до неї, да, вона може бути найкраща взагалі, це
там best да, аудитор світу, але ще раз вимога, що от, ну, новий закон, ми зменшуємо кількість членів Рахункової палати і обираємо заново всіх. Пройде вона новий конкурс, чудово, ну, знову голова Рахункової. Не пройде, ну, там, на жаль, але так склалася ситуація. Тобто у них підхід трошки буде інший до цього. І ну, знову ж таки, це буде прайс-тег. Хотів ще один момент. Чи є якісь, ну, я так розумію, це в основному всі економічні конкретні вимоги, економічні і економічно-адміністративні, я б так сказав. Чи є в цим, в умовах цього не макрофіну, цієї Ukraine Facility, якісь політичні вимоги, чи вимоги, ну, наприклад, якогось гуманітарного характеру, чи там вимоги, там, не знаю, свободи слова, дотримання і так далі, от щось таке? Ну, воно на загальних принципах так. Сказати, що воно там розкривається в конкретному, ну, там, закон про лобізм. От, ну, до речі, дуже цікаве питання. Да, ну, типу, ніхто не розуміє, навіщо він потрібен, чесно. От прям, я вважаю, що даром навіть не потрібен, але вони справді це вписали. А чому вписали? Тому що був закон про олігархів, одна частина українського політикуму ходила і просила похвалити наш закон про олігархів, а інша частина політикума або громадськості ходила і розповідала, чому він поганий. Європейці подивилися такі, а, ну окей, ну прям закон про олігархів, ну зовсім прям шлак, але давайте замінимо, раз ви говорите, що у вас така проблема з олігархами, чим законом про лобізм. Вписали цю вимогу. Ніхто не знає, як має виглядати закон про лобізм. Тобто це унікальний випадок, тому що зазвичай, ну, у тебе є вимога, ти береш директиви, береш регламенти, і береш пишеш, да, якусь кальку з іншого законодавства, ну, і робиш український варіант, але не велосипед. А тут нам треба придумати те, що немає в жодній країні світу, практично в тих, яких має, наприклад, той же самий Сполучені Штати. Воно ніфіга не працює. Ну, типу, не працює. І моя особиста думка, я трошки навіть писав колись наукові роботи про лобізм і джар, навіть в Штатах воно вже помирає, хоча в Штатах це там окрема історія, і вона пов'язана з цією політичною системою і фінансуванням політичної системи. І, ну, ми маємо щось прийняти. Ну, це правда вимога. А гроші прив'язані до цього закону про лобізм? Це в Enlargement Report, це той, який про переговори про вступ в Європейський Союз. Ага, тобто це не про гроші, це про переговори. Да, я не пам'ятаю, чесно тобі скажу, прив'язаний, чи він дублюється в Ukraine Facility під гроші, але, ну, то в будь-якому разі це один із кроків, які нам треба прийняти для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Ми приймемо закон про лобізм. Просто що там всередині має бути? Хто такий лобіст? Ніхто не знає. І, ну, і головне, знаєш, там, яку проблему ми вирішуємо? Ну, не знаю. Ну, типу... От воно трошки, скажімо, така кумедна ситуація. Але от такого рівня, да, політичні речі, вони є. Ні, там ми не знайдемо звільнення Шурми. Ну, тобто, на жаль... От такого там не буде. На жаль, да, одна із найбільших макроекономічних підтримок не може бути прямо так прописана. Але там багато про прозорість закупівель, перевірку на доброчесність, ну і все от те, що ми любимо читати. Жаль, що вони політичні не можна писали. Ну, це і не могло б такого бути, в принципі, да? Ну, в такому форматі. Ні, ну, письмово, ні, там, знаєш, може там якісь посли зустрінуться, чи там політики високого рівня скажуть, що до вас хлопець якось, ну, дуже багато про нього різного говорить, в тому числі ваші антикорупційні органи, може ви якось йому там знайдете, там, у вас он посол в Чехії, вільне місце там. Прекрасне. От якраз Чехію тільки пустить його. Уругвай, напевно, немає посла. Ну, може. А за що Уругвай провиниться? Ну, дивись, в нього якраз брат там Албази, говорить, в Африці теж добуває, так що може якраз там поєднається колаборація якась. Ну, коротше, кудись подалі. Ось. Ну, по Татарову теж мені колеги показували в свого часу, в грудні 22-го року указ. Уже навіть тільки підпис навіть мав бути. І тільки дати не було, і печатки. І цей указ був. Ну, і де він? Це про усні розмови. В усніх розмовах то вона є. Але, знаєш, типу, говорять, що голосування грошей в Сенаті Сполучених Штатів, а, ну, і в Конгресі може багато чого змінити в нашій внутрішній політиці. Тому... Наприклад? А от зараз, будь ласка, докладніше, пане Ярослав, поясни. Я не можу тобі докладніше, читаємо між... Тобто, якщо не дадуть грошей, ти маєш? Ні, навпаки. Якщо дадуть грошей? Да. Ну, знаєш, коли так довго борешся за гроші, для країни, для України і виборча кампанія, то найменше, що ти хочеш потім отримати якийсь корупційний скандал. Тобто мається на увазі, що якщо нам зараз дадуть, і оце свідченням чого приїзд Нуланд, Пріцкер, всіх оцих, так сказати,
як правильно сказати, ревізорів, які зараз перебувають прямо зараз от в Києві. Тобто ти натякаєш на те, що типу, якщо американці і дадуть уже це все, проб'ють ці бабки, то вже от там будуть контролювати кожен цент. Я правильно зрозумів твою натяк? Я не натякаю, я прямо говорю, що за цим буде контроль, бо це відкрита інформація, вона прямо пишеться достатньо великим шрифтом, в тому числі на Телеграмі Сполучених Штатів Америки, посольств. Посольства. Зачем але, щоб мені було легше. Тобі зручніше було перепостити? Так, репостити, тому що я не можу сам це писати. Але, якщо без жартів, але, ну, по-перше, ці гроші там, от, ну, пам'ятаєш, лист був від Сполучених Штатів? Він кілька же, було, по-моєму, там? Ну, там був на платформу донорів, там теж БЕП, митниця, ну, податково там менше їх цікавить просто по часу, рахункова, АРМА. Ну, чи там, все те саме, коротше? Ні, там достатньо більш жорсткіше. Ага. Тому що, ну, умовно, Ukraine Facility або МВФ – це, ну, договірні відносини, так? А допомога Сполучених Штатів – це не договірні відносини. Це вони допомагають або ні. І тому тут, тут більш буде у колег вільні руки просити змін. Да, і можливо, ще раз, можливо, ми побачимо певну кореляцію з внутрішньополітичними кадровими рішеннями. Я перекрещуся. In God we trust. я тільки за. До речі, раз уже про Америку, твої оцінки, наскільки це реалістично, бо Джонсон уже другий день розпіває, що давайте розведемо. Ні, це він розводив розводящих. Ні, це він, там, коротше, не звертайте увагу на цю заяву, це він образно сказав. Ну, це його процитували зустрічі з представниками країн Балтії. Він пояснив, що це умовно, так, як один із варіантів. Дивись, у них там складна ситуація. Я дуже люблю дивитися з американською політикою, але от чисто по соціології я не бачу варіанту, як вони можуть не вирішувати цю проблему кордонів, а до неї прив'язане фінансування України. Не питайте чому, просто сприйміть як факт. У них 27% тільки за демократів, 27% за республіканців. Борються вони за 43%. Всі республіканці, демократи, трампісти, маговці, ті, хто за Байдена, ті, хто за Кані Уеста, ну, коротше, всі визнають проблему з кордоном прям, ну, найбільшу, і її треба вирішувати зараз. Виходячи з цієї соціології, я слабо розумію, як ти можеш відкласти на рік, ну, типу, ти втрачаєш. Ну, це подарунок для демократів, вони говорять, ну, супер, о. І тому плюс вже Ізраїль почав, ну, якось ну, активніше питати, так, собственно, де? Де гроші, да. Тайвань якби теж включився. Тобто ми ж там не одні під цими грошами. Є дуже велике лобі всередині Сполучених Штатів, тому що нагадаю, там 50 мільярдів всього 61-го, так чи інакше. Ну, самі Америці лишиться. Так, да, воно йде на оборонні замовлення Америці, і вони всі якби чекають, і там, ну, це лобі. Збройне, так, да, ВПКшні. Які фінансує республіканську партію? Так, да, і там цікава історія, що це справді республіканські більші штати. І, ну, якби тут вже і ЄС проголосувало. Ну, тобто, воно виглядає поганеньке. Да. Чи може воно затягнути? Тягнутися так, ну, от це ризик. Добре, що у нас європейці зараз підсоблять, ну, тобто буде трошки легше. Ми ще, от, ну, лютий ми ще пройдемо так собі по фінансуванню, далі вже там будемо якось виходити з цього піке по фінансуванню. Але я оптиміст щодо фінансування. Дай Бог, щоб воно було і швидше, і більше. Я не виключаю, що може бути зменшено обсяг прямої фінансової допомоги, воно буде там мультиплікацію робити через Світовий банк, ну, але там не грант, а кредит. Ну, коротше, теж довга дискусія, не буду грузити. Але, ну, я оптиміст поки що по цій історії. І нарешті ми доповзли до теми БЕП. Якщо хтось не в курсі, що це таке, то мені дивно, що ви не в курсі. Це Бюро економічної безпеки, орган, який колись утворювався для того, щоб, типа, наш бізнес не відчував на собі
тиску, я так розумію. В результаті він став головною палкою, яку ще і за інформацією з відкритих джерел від моїх колег особисто контролюють в офісі президента конкретно прекрасна людина на прізвище Татаров. І це постійно в усіх вимогах, щойно ми про це говорили, постійно реформування, БЕП, реформа, БЕП, реформа, БЕП. Що з цим відбувається? Де опять нас намагаються намахати, хто, чому, як, в якій формі і так далі, всі історії. Бюро економічної безпеки – це один із найважливіших органів досудового розслідування, який, в принципі, існує в нашій країні. Якщо б він працював, у нас би там не було б ані контрабанди, ані цих дурних закупівель на Енергоатомі, ані, в принципі, там… цих рекордів по нелегальному тютюновому ринку і всіх інших. Ну, тобто, це одна із найбільш важливих інституцій, які тут і зараз має забезпечити прихід грошей в бюджет, а не в кармани корупціонерів. Його створили по факту, там, напхали старих людей. В Бюро економічної безпеки є інститут смотрящих. От як ви розумієте це слово, я його, чесно, для мене прям було це дико, я думав, що це вже, да, вже ми якось пройшли цей етап. І через те, що, ну, очевидно, це впливає дуже сильно на бюджет і дуже сильно руйнує репутацію країни, через те, що ми активно працювали як ТСК минулий рік, перезавантаження Бюро економічної безпеки – це вимога МВФ під гроші, ЄС під гроші, США під гроші, Світового банку де-юре ні, де-факто так. І от посли G7 вчора випустили карту цих реформ, і не повірити, але там теж БЕП, на першому БЕП да, є в дуже-дуже важливому… частині. І ми нещодавно бачили, коли підприємці вже були доведені до ручки, і нарешті там президент звернув увагу, що силовики якби ще трішки повністю знищать український бізнес. Він випустив рішення РНБО, де теж дав доручення Кабміну підготувати законопроект про перезавантаження БЕП. Не знаю, чому президент не знав, що взагалі такий законопроект вже готовий давно, півроку на розгляд, і саме його прямі підлегли, а саме заступники Офісу президента, блокують розгляд законопроекту. Ну, але дав. Це ж в матчі Татаров мається на увазі. Там цікаво, дивись, от реально зараз треба критикувати по факту Шурму, тому що він фронтить цю історію. Да. Але мені здається, що Шурма не знає про БЕП від слова нічого, і там хтось є за ним. А він так ходить, ну, як фасад. Раніше там це був красивий фасад, зараз трішки обліз, і всі зрозуміли, якби, що стоїть за цією людиною. Але от у мене є так. Прямо треба сказати, що от розробляв законопроект Шурма. Але от я більш ніж переконаний, що він там постояв поруч і потім йому дали токен-поінг, з якими він пішов. Але, тим не менш, уряд вніс законопроект. Законопроект повністю порушує наші міжнародні зобов'язання. Про це відверто вже сказали посли G7, говорять. Чому там найбільша проблема, щоб люди робили? От прям найкритичніша. Дуже проста. Що просить бізнес? Вони говорять, дивіться, ви створили правоохоронний орган, обіцяли новий, набрали туди старих правоохоронців, найгірших із найгірших. Там через те, що постійно змінюється смотрящі керівництво, залишилось ще навіть негативна селекція через них. От що ми просимо? Всіх звільняємо, переобираємо заново новий орган, повністю його перезапускаємо. Так. Що говорить уряд? Супер, ми колись переоберемо голову цього органу, але всіх інших, там, директорів з департаменту детектива, аналітик, ті, хто роблять роботу, да? Тому що директор там мало що зможе сам змінити. Ми переоберемо через рік після війни. А чому? Тому що так хоче Офіс Президента. А. На що всі міжнародні партнери говорять, дивіться, тоді і гроші ви отримаєте через рік після війни. Може через два, може не отримаєте. Це хорошо. Таке. Шановний бізнес, як мінімум вже дві організації, я впевнений, що їх буде більше. Це Європейська бізнес-асоціація і оцей якраз Маніфест 42, який підняв цю історію про тиск на бізнес, говорять, ні,
шановний уряд, це якась лажа. Ви прям кинули через тиждень після того, як пообіцяв президент, і ну, ми точно таку історію підтримувати не будемо. І тут гарна новина. Комітет, який я маю честь бути очолювати цю робочу групу і бути першим заступником цього комітету, ми ніколи таке лайно не приймемо. Ну, типу, можуть... Ви впевнені, пане Ярославе? Так, я впевнений. От дивись, якщо я впевнений в тому, що у них навіть 150 голосів на цей законопроект не буде, то ну, це буде прям... А зачем? Можна я ще тупе питання до чергове здам? Я розумію, що воно дебільне, але от якщо, наприклад, Офіс Президента розуміє всі ці історії, понімає как би, свою ситуацію, я навіть зараз не про політику, тупо про бабло, щоб що постійно жрати екскременти лопатою. Дивись, мені здається, що це ритуал. Ну, реально. Тобто, у мене, я тобі скажу чесно, у мене були перемовини з деякими представниками, да, які займалися цим законопроектом, і від уряду, від офісу. Я, ну, тобто, намагався якось пояснити, що дивіться, народ, от навіть якщо б ви от зараз там народний депутат Железняк стане дуже поганим депутатом і погодиться на всю цю треш, який ви запропонували, ну, типу, все, ну, є Центр протидії корупції, є МВФ, є Європейський Союз, делегація, є Світовий банк, ну, тобто, там, ну, це неможливо. Тобто, давайте одразу зробимо нормально. Типу, не будемо зараз от мірятись. І що кажуть? І що кажуть? От мені поцікаво. Ми ж бачимо результат. А, ну, да? Тому ми зараз, як комітет, готуємо альтернативний текст. Прям, ну, це 24/7 сидить огромна команда. Світовий банк дав за пропозиції, бізнес дав. ЦПК, дякую їм, дуже допомагають. Антикорупційний комітет доєднався. Тобто, ми зараз виписуємо цей текст, ми його подамо. І далі він буде прийнятий, тому що... Не буде грошей. Тому що, да, якщо немає політичної волі всередині, ну, слава Богу, спасибо міжнародним партнерам. І, наскільки я розумію, вчора прем'єр-міністру особисто послу Джесеон дуже уважно пояснили, що буде. Тому я оптиміст по Бюро економічної безпеки. Ми на цьому не закінчуємо. А зараз, як тільки ми доробимо текст, там тиждень залишився, ну, тобто, чому так на тексті зосереджено? Ми ж зрозуміли, що тепер вони хочуть кинути. Ми тепер прописуємо все детально, щоб там навіть потім не було дискреції. А далі ми займемося, ми будемо відокремлювати окрему прокуратуру під економічні злочини для того, щоб свій 100-відсотковий, 200-відсотковий прокурор чи генпрокурор, ну, м'яко говорячи, не міг прямо зливати всі ці справи, і будемо теж, я думаю, що активно просуватися в цьому напрямку. Тому, слава Богу, знаєш, для мене це от прям приклад, коли одна людина, ну, тут нескромно буду сказати, але ідея однієї людини, вона втілюється в життя. Рік тому я почав штовхати історію з перезавантаженням БЕБу. Ніхто не вірив. Ну, навіть, чесно, мої співробітники говорили, що типу, ми ти якби начальник, але ми тобі не сказали, що це трошки крейзі. А зараз, ну, бачиш, якби всі з нами. І ну, я впевнений, що ми це зробимо. У мене там питання, це трапиться або навесні, або літом, ну, на початку літа. От умовно, от зараз дискреція така. Що з бізнесом? З тиском на бізнес, з цими черговими платформами, створеними при президенті, яка це вже по рахунку? Тобто, взагалі, що відбувається? Тобто, ми ж бачимо, що дійсно останні кілька місяців пішов просто трешовий тиск на абсолютно весь бізнес, весь. СБУшники, БЕБівці, ШМЕБівці, все ж постійно виносяться в офіси, виносяться документація, все. Що це таке? Це стрічка бабла, це вони бояться, що бізнес кладеться ні в нужного кандидата якогось. Що це таке? Я вважаю, що це стрічка бабла, як ти виразився. Проблема в тому, що, ну, ти, як і я, да, там довго спостерігаєш за українським політиком, погодься, ніколи не було, навіть при Януковичі, да? А історії, коли всі правоохоронні органи, окрім НАБУ, ну, які там трошки іншим займаються, були так сильно сконцентровані, да, в одному управлінні, там, з одного умовно телефона. Ну,
Ну, да. Ще раз, були різні очільники і там різні групи впливу, хоча да, і Захарченка, і Аваков, і там умовно і Монастирський, от при цій владі, да, але так, щоб от прям всі і одночасно, да, плюс ще суди, плюс ще Генпрокуратура. Ніколи таке не було. І оце поєднання, плюс коли ми під час війни, очевидно, дали велику кількість повноважень, ну, умовно, 111 стаття, ДЗЖ зрада, по якій зараз просто постійно СБУ бігає, да, по всім, по всій економіці. І там же ж, ну, дискреція достатньо широка. І умовно, ну, там, вони приходять, там, кейс Черняка, да? Ну, не герой моєго романа, але, ну, типу, за що його, що він продав спирт на Грузію, а Грузія перелила цей спирт і продала там в Росію. Ну, там, сорі, ну так можна тоді кожного загнати. І, ну, ще раз, безкарність, повна відсутність політичної нагляду і політичної відповідальності. І, відповідно, ну, зменшена кормова база, тому що раніше, знаєш, там ця історія була корупціонери обілечують корупціонерів, ну, вона така собі, скажімо, десь на грані. Там. А коли вже ця доля корупціонерів, яких треба було обілечувати, вона закінчилась, то вони перейшли до бізнесу. Ну, бізнесу, та. І так як тормозів вже не було, то перейшли одразу там умовно до білого бізнесу і пішло так Макпаун, потім інші, потім, ага, всі історії з Київгумою і з, ну, іншими. Ну, і Мазепа остання історія. Мазепа, ну, теж, ще раз, не в образу йому, не герой моєго романа, да? Але ніколи не думав, що буду публічно так сильно захищати Конкорд Капітал, його. Да. Да, але, ну, блін, ну, типу, от навіть з точки зору, от уявимо, що весь цей треш з землею, який йому пред'являли, було б правда. От уявимо, так? Ну, наприклад. На 7 мільйонів. Ну, типу, ребята, він приносить, як інвестиційний банкір, в сотню разів більше грошей, ніж 7 мільйонів. Ви тим, що просто дали йому підозру, вже оцю історію його, ну, сильно обрубали. Ну, це там пішло. І заставу 700 мільйонів. Навіть, ну, на цю штуку не дивимося, просто, ну, це ж алогічно. Ну, тобто, навіщо? Ну, тобто, ну, це ж ви вистрілили дуже сильно на, там, на мільярд гривень, як мінімум, в ногу державі. Ну, ви, от, ну... Слухай, а можна питання? От дуже важливе, насправді. Я от просто хочу зрозуміти. У мене не складається враження, що це вже, на жаль, якість управління у нас така, от суто адміністративна, що, ну, багато людей себе в державній системі, в правоохоронних органах, відчувають себе удільним князівством, яке там саме починає збирати. Чи це якась єдина зла воля, яка каже, так, сьогодні ми ще міметих, завтра етих, от етих на стока, от етих сток. Як це відбувається з твоєї точки зору? Слухай, я не думаю, що це якась централізована програма. Умовно, ну, там, інший приклад, да, як раніше була митниця, там, Калетніка. Ну, це там, вони називають, ну, корупційна оця частина називає програма. Ось, і вони оцю програму запустили, і там, знаєш, воно от по трубам іде кеш наверх. Тут, мені здається, воно достатньо децентралізовано. Чи є політичний вплив на правоохоронні органи і умовно, чи є кейс Мазепи, це виключно політична історія. Так, для мене тут 100% через ряд факторів. Але все, що вони роблять, ну, там, по різним бізнесам, ну, Мазепа — це ж просто, ну, умовно, гучний кейс, який став таким через там, ну, збіг обставин, да, і масштаб. Але, ну, і це, я впевнений, що це не, там, не умовна не програма, а це безкарність. Угу. Тому що ніхто нічого не зробив. І, на жаль, моя публічна претензія до того, як вирішилось це питання, вона така ж сама і залишається. А хто поніс покарання за от те, що відбулося? Ну, тобто, хто, ну, окей, президент вийшов, сказав, що тиснуть на бізнес. Прийняв рішення РНБО, не коментую його юридичну частину. Ну, добре, що звернули увагу, знаєш, вони такі, вони сигнали розуміють, трошки зараз затихли, реально менше почали активність. Але, ну, окей. Пройде 3 місяці і все піде по ні, так, ну, а люди от будуть покарані, які це зробили? Ні. Ну, тобто взяли прокурора, ДБРівця, хто там ще був. Ну, все, вони пишуть заяву на відставку по команді дуже швидко. Чому? І... Тому от
це рішення, ще раз, там, я знаю більшість ребят, які представлені в цій раді. Класні, дуже прогресивні ребята, дай Бог, щоб у них вийшло. Навіть зараз я знаю, що там, ну, прикольні, класні штуки роблять, і будемо всіяко їм допомагати. Але що я боюсь, що поки у нас не буде покарання за очевидні, нехай навіть не злочинні, а достатньо просто банально тупі кроки, як це було по кейсу з Мазепою, і не тільки, нічого не зміниться. Ну, система розуміє тільки от кнут та пряник. Пряником ми ситуацію не змінимо, і, чесно говорячи, ну, у нас пряників і немає. Ну, не. Окей, ну тоді рішення зрозуміло. Добре. І ще одне питання, от яке мені здається дуже важливим. Це історія про те, що у нас нещодавно господин Арахамія вийшов і сказав, що, ну, за його інформацією 17, за моєю інформацією цих людей більше 30, можна і більше, слуг народу планують і хотіли би покласти мандат народного депутата. Я так розумію, тому що якби денюжку не платять, декларацію здавати треба, якби, ну і зачем сидять в Верховній Раді. Питання в тому, що Верховна Рада у нас абсолютно легітимна і має діяти реально по згідно закону до вступу іншої Верховної Ради. Що буде взагалі з Верховною Радою далі відбуватися? Ні. Тобто вони що будуть кримінальними справами тримати тих, хто не хоче сидіти в Раді? А що тоді буде, якщо, наприклад, не буде 226 навіть формально голосів в тій коаліції, яких давно вже немає, але, ну, навіть формально їх не буде стільки? Що тоді? Перше, я Давида Георгійовича знаю достатньо давно, і в нього точно не є сильними сторонами якась точність в регламентних процедурах, наприклад, що заяву пишуть не на голову фракції. Ну, якби да. А пунктуальність, особливо зранку, і третє, точність в цифрах. Я нагадаю, що це в тому ж самому інтерв'ю анонсувалось внесення законопроекту про мобілізацію 25 січня. Внесли на 30 січня. Ну, так. Розбіг, да, по цифрам, зрозуміло. Я думаю, що Давид помилився десь, от 17 там було, от десь на 16. А от так от? Да. Тобто я думаю, що заява одна. Я кажу, що ми найчуткіше таких людей просто ближче 30. Ні, дивись. Ну, прям сильні чутки. Якщо ти хочеш, ну, не хочеш бути народним депутатом, як мінімум ти не ходиш в зал. Немає 30 людей, які не ходять в зал. Окей. Більш того, щодо списочників, там взагалі без проблем. Ну, хочеш, складай мандат, іди, замість тебе заходить новий. І тут немає проблеми з тому, що по мажоритарці люди ж за тебе голосували, і ти під час війни їх кидаєш, у них не буде нового представника. От, ну, це така моральна історія, вона справді некрасива. Тому більшість голосувань в парламенті, особливо за, ну, такі військові, важливі закони, воно проходить конституційною більшістю. Навіть якщо там 20 людей піде, із них 10 мажоритарщики, ну, типу, буде... А як же коаліція? Буде дві... Та доберуть спокійно коаліцію групами. Ну, не, от, не звертайте на це увагу, це, ну, okay. Там, знаєш, там, відволікають увагу від Мар'яни Безуглої. Цей, але... Кстати, її так і не звільнили. Нізвідки. Поки що. Поки що. Поки що? Тобто поки таки що. Звільнять? Я, ну, я думаю, що ми докачаємо цю історію. А я ні, а я от не вірю в це. Ну, дивись. Шосто, ну, я Стефанчук Ярохамі, ну скільки вже, в чому проблема? 6 лютого. Ну, дивись, перший раз ми не докачали, тому що вони закрили засідання, а друге ми не докачали, тому що було мало людей в залі, і ми розуміли, що можемо трошки не добрати голосів. Тому це не говорить, що ми відмовились від ідеї. Просто, ну, так... Так тактично було правильніше. Ось. Не переживай. Там бажаю прям, успіху, пане Слава. Я за вас. Я ніколи не бачив такого об'єднання людей в парламенті, щоб всі прямо об'єдналися, як на цьому питанні. Ця взаємодія. У мене в залі є декілька людей, які між собою не розмовляють. Ну, тобто вони не вітаються. Так мало? Я думаю, більше. І от коли ти бачиш, як ці люди прям, ну, в обіймах конструюють оцю стратегію по виключенню Безуглої з заступника. Безуглої. Ну, справді об'єднує людей. Ну, можливо, це, до речі, покликання, яке недооцінене в ній. Занадар. Ну, по-українськи. Так. Да. Бачиш, а треба було лише правильні гриби дати. Так ось. Тому я думаю, що не буде проблем з Радою. Да. Правильно ти зазначив, ми єдиний такий орган, який, ну,
в парламентській, особливо президентській республіці, да, там залишається легітимним. Я вважаю, що як тільки закінчаться вибори, треба вибори, війна, треба проводити вибори. Просто ну, потребує оновлення парламент. Але ну, так сталося, що зараз у нас такий парламент, як він є. Добра новина, ну давай чесно, все, що потрібно, реформам голосується нормально, без проблем. А є суб'єктність хоч якась? От я мені цікаво, от враховуючи, що ну, якби, ну, парламент теж зараз, може, з'являється якась роль знову стати якоюсь силою, яка, вибачте? Слухай, ну, як? Ні, є. Чому? Це теж достатньо, знаєш, там, спрощена історія. Ну, подивись закон про мобілізацію. Гарний приклад. Ну, от, кстати, де щось не буде цікаво. Дивись, історія з БЕБом. Другий приклад. Історії багато інших речей, яких збиваються. Історія, ну... Давай, там чесно, ми як парламент дуже активно допомагаємо міжнародним партнерам виписувати ці вимоги. Ну, там, і є суб'єктність, є багато нормальних людей в Раді, є багато нормальних людей серед слуги народу. Ну, реально, адекватних, нормальних, з якими там умовно приємно розмовляти, вони роблять класні речі, я впевнений, що вони порядні люди. Є... негідники практично в кожній фракції. Десь просто ці їх не бачимо, а десь вони пишуть пости в соцмережах про того, хто буде наступним там головнокомандуючим. Ну, тобто, ще раз, на жаль, парламент, як і чесно, як і Конгрес Сполучених Штатів, це публічна історія, і ви і очевидно, це там природньо відбувається, звертаєте увагу на фріків. А ну там ті, хто поумніше, вони менше говорять, більше роблять, ну але це не публічне. Тому те, що там сказав Коля Тищенка чи учудів черговий раз, знають всі. А те, що умовно зробив там якийсь там Рома Гріщук, якусь там зміну по освіті, ну ніхто не знає, окрім там підписників Тіктоку Роми. Але, ну, ще раз, є різні люди, слава Богу, з багатьма з ними приємно працювати, і у них є своя думка. Я думаю, що так і чи інакше всі розуміють своє політичне майбутнє, яке не дуже яскраве або визначене зараз, і розуміють, що ну, якби, потрібно користуватися можливістю змінити країну, поки вона є. Ну, про закон про мобілізацію, як правильно написав пан Ярослав у себе в телеграмі, я не буду коментувати, тому що це хай коментують ті, хто в комітеті відповідно. Мені просто цікава твоя точка зору. Ти дуже класно розписав, як от як воно може розвиватися з точки зору етапності. Ну, я ж сходу бачу купу речей, які можуть просто призвести до того, що цей законопроект завалять взагалі на ходу. Наприклад, про електронні повістки. Теж зразу побіжать крики все. Ніде не записано, щоб громадянин України зобов'язаний мав би доступ в інтернет, значить, в принципі, весь закон іде по одному місцю. Взагалі є такий ризик? Ну, дивись, я сподіваюся, що цього разу буде краще організований процес. Чому завалився минулий закон? Дуже просто, тому що банально два тижні ніхто не мог дати відповідь на дуже просте запитання, а хто відповідає за закон? Ну, от хто ця людина? І всі перекидали цю картоплю з одної там кишені до іншої, і ну, в результаті ця картопля впала на пол, і Кабмін забрав з собою. Цього разу я сподіваюся, що урок вивчений, і буде якась ну, більш організована робота. Я дуже сумніваюся, що багато норм в цьому законі залишаться такими, якими не є. Чому? Тому що, якщо ти пам'ятаєш, на минулому законопроєкті Комітет оборони дуже-дуже-дуже ретельно, там вони три дні, причому там зранку до вечора обговорювали законопроєкт і дали свої рекомендації. І багато з цих рекомендацій, вони не враховані. Я не хочу там говорити за своїх колег всіх, але ну, от я там щонайменш бачив позицію і Соломії Бобровської, і Роми Костенка, да, і ну, я так відчуваю, що і Сергій Рахманін, у нас три члени комітету цього з фракції. Ну, от вони якось були не в захваті, да? Можливо, там щось зміниться, але і ну, відповідно, якби розрахунок на те, що це залишиться, ну, малий. Тому подивимось. Поки що я бачу знову ж таки достатньо багато негативу. Ну, тобто,
давай так, не сильно змінилася стартова позиція уряду з цим законопроектом від минулого разу. Ну, окрім того, що нарешті вони, ну, мені так здається, не морозяться так відкрито від цього законопроекту, все ж таки, ну, якось намагаються комунікувати. Хоча, знову ж таки, чому я написав цей пост? Так. Тому що вчора і там до цього мені дуже багато дзвінків від твоїх колег-журналістів, а прокоментуйте. Я говорю, ну, ребят, дивіться, я фінансист, я можу фінансову частину, можу по регламенту прокоментувати. Я не знаю всередині деталей, я не був там тиждень на комітеті, тому що, ну, це закритий комітет, і це я не є його представником. Вона говорить, так, да, чудово, але проблема в тому, що ти підняв трубку, а всі інші морозяться, і ніхто не хоче з влади коментувати. Я говорю, окей, да, і тому я написав, що якби, ну, все ж таки звертайтесь до оборонного комітету, вони реально професійні люди, у них, ну, непоганий комітет, достатньо суб'єктний, до речі, і для того, щоб вони дали якусь, ну, оцінку і, ну, сказали, що з цим законопроектом буде, тому що, ще раз, це поки що їх дискреція. Ну, будемо дивитися, як це все закінчиться. В будь-якому разі, я сподіваюся, що всі прекрасно розуміють учасники цього процесу, що це питання виживання країни. То, наскільки добре і швидко буде прийняти цей законопроект. Це я прямо зараз взагалі ніфіга не нагнітаю, це реальність. Бо питання вирішення мобілізаційних всіх історій, це... Я не знаю, як ми будемо далі жити без цього. Це просто треба, щоб всі розуміли. Дякую дуже за розмову. Ярослав Желізняк, народний депутат від партії «Голос». І людина, яка дуже простим язиком пояснює важливі речі. До зустрічі. Дякую.